Друзі, зараз ми вже в парку Шевченка. Тут дуже багато людей. Трохи поспілкуємося з нашими прихильниками, людьми, які приїхали до Києва, киянами, мешканцями Київської області. Отут є таке селище Поніка. Цікаво, відкуди воно. Хлопці, доброго дня. Добрий день. А де ви знаходитесь? Хмельницька область, Полонський район. Ух ти! Понівка. Я ніколи не чув. Серйозно? А Бердичів чув місто таке? Бердичів чув. Ну, ви з Бердичева, так? А Гуляйполе чули? То, звісно, чув. Ну, я звідти. Далеко їхали, так? Так, Запорізька область, Махновщина. Махновщина, так? Дякую за підтримку. Що ви скажете, як воно буде відбуватися зараз? Що ви очікуєте? До кінця, так? До кінця. Угу. Очікуємо до кінця. Ви підтримуєте вимогу... До їхнього кінця і до нашого початку. Ви підтримуєте вимогу відставки Порошенка? Обов'язково. Обов'язково, так? Обов'язково. А Повніка підтримує? Шановний, Повніка підтримує відставку Порошенка? Я вам скажу, активісти, звісно, підтримують, але вата, бюджетники, це таке болото. Вони не розуміють, так, навіть, напевно? Ні, вони за 3000 гривень продали все. Дякую. Дякую за підтримку. Слава Україні, хлопці. Дякую. Ганьба цій владі! Ганьба! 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 Ми ще все одно чекаємо. Я знаю, що люди будуть все одно сюди доїжджати, доходити. Тому ми почнемо трошки пізніше, друзі. Нас і так вже багато, а було б ще десятки разів більше. Але чекаємо ще трохи, друзі. Дякую. От бачимо флаг Борисполя.